Дніпро, головний, 8 грудня. Велика делегація з дніпровських скаутів та представників молодіжних організацій вирушає за світлом миру до Кракова. Це міжнародна акція, започаткована австрійськими скаутами 30 років тому. Символом її є вогонь з Віфлеєму. Тот знак, який ми привозимо, означає символ миру, який происходит с места рождения Иисуса Христа. Сказать, это религиозно или нет, это все очень философски, но скауты к этому относятся как к возможности принять участие к эстафете, к передаче тепла, злагоди, мира, надежды. Цього року три дніпровські скаути поїхали на головну церемонію у Відень, а ще 18 – до Кракова, зустрічати їх з вогнем. Цього разу до участі запросили не тільки так званих лісових братів і сестер, а й звичайну, але активну молодь Дніпра. Ми раді дуже, що в цьому році этот проект проводится при участии молодежи, и ребята имеют возможность, не будучи скаутами, коснуться к этому. Прежде всего, это вот знакомство как раз-таки со скаутами. Во-вторых, это, конечно же, новая страна, это новый город, абсолютно другие люди, другой менталитет. То есть это все очень интересно. И в-третьих, конечно же, интересно посмотреть саму процедуру передачи вот этого вот огня мира. Ожидаю море эмоций, бурю впечатлений. Хочу увидеться со старыми своими приятелями, которые я познакомилась в прошлой поездке. И, естественно, познакомиться с новыми друзьями. Ну что ж, конечно, я жду общения с польской молодежью. Мне очень интересно узнать Краков. Я слышала, что там очень красиво. Основна польська церемонія проходила у Вавельському замку. Тисячі скаутів з Польщі, України, Білорусі, Данії, Німеччини, Голландії та інших країн заполонили площу перед храмом. Спочатку вогонь передали польським скаутам-харцерам, а потім вже й самій церкві. Служіння проводив єпископ, але також разом із молоддю, яка мала доступ до самого вівтаря. Після офіційної частини – величезний тисячний марш скаутів вулицями Кракова і запалення лампадок один одному. Основна ідея акції – об'єднати всі народи і привнести мир у серця. Дві доби і світло миру в Дніпрі. Делегацію зустрічали тепло і з піснями. Дорога була нелегка. Треба було оберігати вогонь і слідкувати, щоб не погас. У нас там були декілька людей, які оберігали цей вогник, і він горів і в автобусі, не спали, і горів в поїзді. І потім, коли вже приїхали до Дніпра, ми запалили всі інші. От, привезли от сюди. Кожен учасник поїздки став офіційним хранителем світла і мав символ акції – краватку. Це, мов, сірий світ. І оцей жовтий промінчик світла, який ми несемо в наш мир. Їх треба так гарненько закрутити, от, щоб обвило цей контур. І потім зав'язати таким цікавим вузолом, який називається вузол дружби. Близько сотні людей зібралися біля Дніпровської міськради, аби забрати собі частку тепла. Мені здається, цей вогонь проділив такий великий путь, і цей вогонь об'єднує всі країни, через які він пройшов, і наші скаути пройшли такий великий путь, щоб наші жителі могли відчути це тепло. Також до акції долучилися бійці зі Сходу і люди з інших міст. Я з Новомосковська сам, і зараз повезу туди і роздам всім друзям. Просто подобається акція, та і все-таки із священного міста вогонь і символізує мир. Ну, а ми хочемо мира, і пускай ця частичка буде роздана всім, як частина любви, мира. В Новомосков, в центр нешкільної роботи, відвезу. Себе візьму, друзям роздам, всім-всім-всім. Постараємося зараз кому-то в лікарню відвеземо, кому-то, ну, так от. А от вояки Олександр і Славко не чули про таку акцію. Проте відгукнулися на запрошення свого товариша і приїхали. Так і повинно бути. Люди повинні якось приобщатися. Ми, знаєте, як кажуть, вместе ми сила, правда ж? А по одному, і от ми всі вместе, ми вместе воювали, вместе сюди приїжджаємо. Просто, ну, якщо чесно, я не знав, що таке є, ну, позвонили, ми вирішили сюди приїхати. Тепер багато вогників палає в дніпровських і не тільки домівках. Основна його мета – привнести мир до нашої країни і запалити добро в серцях людей. Надія Басіч, Юлія Красовська, Дмитро Большак, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.